Черкаси стали одним із трьох міст України, які регіональний екологічний центр для Центральної та Східної Європи запросив до плідної співпраці. Його фахівці допомагатимуть з написанням місцевого плану дій в галузі екології та енергетики. Детальніше про реалізацію цього проєкту ми поговоримо з міським головою Сергієм Одаричем. Добрий день, Сергію Олеговичу. Нещодавно відбувся робочий тренінг з оцінки та виявлення проблем в галузі екології та енергетики. Тож, які проблеми визначили основними на Черкащині? Серед основних, безумовно, це енергоефективність, це зменшення використання енергоресурсів міста. Причому, якби комплексний підхід, це і зменшення споживання тепла в житлових будівлях і в бюджетних установах, це зменшення споживання електроенергії, зменшення споживання води. Тому що в даному випадку мова йде не лише про фінансовий аспект, те, що це зайві витрати з бюджету чи зайві витрати черкаських родин, а ще й мова йде про забруднення довкілля, тому що для того, щоб отримати тепло чи отримати електроенергію, компанії, підприємства, які генерують цей енергетичний ресурс, вони забруднюють атмосферу, тому що все це відбувається за рахунок, ну, переважно спалювання газу чи спалювання вугілля, і це все призводить до збільшення викидів в атмосферу. І в результаті ми доходимо в тому числі до проблеми, глобальної проблеми потепління на земній кулі. Також є проблеми, і їх чітко визначили як ключові для міста Черкаси, це поводження із сміттям. Ми, на жаль, продовжуємо, як і всі інші міста в Україні, захоронювати сміття на полігонах. В результаті це десятки гектарів землі забруднюються на довгі-довгі роки, на століття. І знову ж таки відбувається забруднення ґрунтових вод, або принаймні виникає ризик забруднення ґрунтових вод. І відбувається забруднення атмосфери, тому що в процесі зберігання цих відходів виділяється газ метан, який знову ж таки йде в атмосферу і забруднює те повітря, яке ми дихаємо, і створює цей, от, так би мовити, купол над земною поверхнею в атмосфері, який призводить до глобального потепління. Окрема тема теж, от третє таке ключове питання, це очистка каналізаційних вод. Сьогодні місто Черкаси – одне з небагатьох там, міст обласного рівня, які не мають власних очисних споруд. Сьогодні ми користуємося послугами очисних споруд підприємства «Азот», які розташовані досить далеко від міста, на відстані приблизно 20 кілометрів, які будувалися давно, в 60-70-ті роки. Там працюють, там використовуються технології, які вже давно відійшли в минуле в розвинутому світі. І сьогодні стоїть актуальне питання будівництва власних очисних споруд для міста Черкаси, для нашого водоканалу, для того, щоб використовувати сучасні технології для очистки, відповідно зменшувати шкідливі викиди, які сьогодні часом трапляються, скидання недостатньо очищеної води в Дніпро, з одного боку, а з іншого боку, каналізація – це колосальний ресурс енергії. Тобто сучасні технології, вони дозволяють переробляти всю цю фекальну масу, добувати газ, далі з його допомогою генерувати енергію, електроенергію або генерувати тепло, використовувати осад для, як добрива для сільського господарства. От таке завдання сьогодні стоїть перед містом Черкаси – реалізувати такий проєкт. Для роботи над вирішенням цих проблем буде написано місцевий план дій. Тобто, що він передбачає? Ну, ми запросили на ось цей семінар уже представників з абсолютно різних, так би мовити, сфер діяльності. Тобто, з одного боку, це посадовці виконавців, ну, міської ради, депутати міської ради, чиновники міськвиконкому. З іншого боку, це представники підприємств, які з цим пов'язані, які займаються, працюють в сфері енергоносіїв, які постачають воду, очищають воду, які постачають тепло, генерують електроенергію. З іншого боку, ми ще запросили представників бізнесу, які працюють в дотичних сферах, ну, зокрема, які займаються інженерними конструкторськими рішеннями в частині енергоефективності, в частині утеплення будівель, в частині поводження з відходами, переробки відходів. Тому от ми собі це бачимо як створення таких робочих груп. От, і вже якби цей, так би мовити, семінар він продемонстрував зацікавлених осіб і не лише з тих
галузей, які перераховував, але із активістів громадських якихось організацій, або іноді просто окремих активістів, які сьогодні будуть сформовані, з яких будуть сформовані робочі групи, напрацьовувати ці проекти, а далі під кожен проект ми будемо шукати, в який спосіб його можна реалізувати. Над вирішенням деяких проблем уже працюють в Черкасах. Зокрема, на згаданій зустрічі ви презентували іноземним партнерам енергоощадні проекти, які вже вдалося реалізувати. Розкажіть, будь ласка, детальніше про ці проекти і що вдалося завдяки ним уже зробити. Нам дійсно сьогодні Черкаси всі в Україні визнають як місто-піонер, яке найбільше зробило в сфері енергоефективності і відповідної захисті довкілля порівняно з іншими містами України. Ми дійсно починали перші і серйозні проекти, ми почали реалізовувати з 2008 року. Ті проекти, над якими більша частина міст України сьогодні тільки починають задумуватися. Нам вдалося успішно реалізувати проект модернізації теплокомуненерго. І ми суттєво зменшили споживання газу завдяки цьому. Ми зменшили суттєво втрати в мережах. Сьогодні середній показник по Україні втрат в мережах при транспортуванні тепла 20-25%. Доходять, є міста, де до 35-40% тепла втрачається при транспортуванні. В мережах теплокомуненерго в Черкасах ми сьогодні цей показник опустили до 7-9% втрат при транспортуванні. Це при тому, що хорошим нормативом вважається 13%. Крім того, ми в 103 будинках, великих багатоквартирних будинках, встановили автоматичні регулятори подачі тепла в залежності від температури на дворі. І от за останній сезон близько 10 тисяч черкаських родин спожили тепла менше. Вони не споживали зайвого тепла, регулятори припиняли подачу тепла. І в результаті ці родини не заплатили зайвих 7 мільйонів гривень плати за тепло. Відповідно, ці гроші залишились в економіці міста, люди берегли ці кошти, і у людей з'явився стимул продовжувати працювати далі, бо коли є регулятор подачі тепла, тоді вже з'являється стимул замінити вікна, утеплити стіни, тому що тоді споживання тепла ще зменшиться, тягне за собою ще зменшення, і в результаті виходить така парадоксальна річ. Наприклад, якщо говорити про ці регулятори, встановлення цих індивідуальних теплових пунктів з регуляторами і лічильниками призвело до підвищення тарифу на тепло на 7%, для того, щоб оплатити вартість цього обладнання. І протягом кількох років люди будуть платити тариф на 7% вище. Але економія для родин, за підсумками сезону, склала більше 15%. Тобто, фактично, люди з своєї кишені, з родинного бюджету, почали платити менше, ніж якби не встановлювалося це обладнання і не витрачалися б на нього гроші. В рамках тих проєктів, які в Черкасах вже реалізовані, ми одну котельню нашу комунальну перевели з газу перевели на відходи деревини. І я вам скажу, що цей проєкт, він нам обійшовся, це було в цінах 2010-2011 років, він нам обійшовся у 7 мільйонів гривень. Економію за один опалювальний сезон ми отримували в розмірі 4 мільйонів гривень. Тобто менш ніж за 2 роки цей проєкт повністю окупився. Більше того, з точки зору економіки, то місто і Черкаський район дуже виграли, бо якщо раніше ми витрачали 7 мільйонів гривень для того, щоб заплатити, по суті, «Газпрому» російському за газ, то тепер ми витрачаємо там 3 мільйони гривень для того, щоб заплатити нашим людям, які збирають відходи деревини, які їх подрібнюють, які їх привозять там з лісу чи з виробництв до нашої котельні. Таким чином, ці гроші ми витрачаємо на своїх людей, на жителів Черкас і жителів там навколишніх сіл, які займаються поставкою цих відходів деревини. Таким чином, всі ці гроші лишаються у нас в економіці, а не йдуть за кордон. На цьому ми не хочемо зупинятися, ми хочемо ще кілька котелень невеликих також перевести з газу на відходи деревини. І в проєктах у нас є будівництво великої ТЕЦ, яка буде працювати на деревині і буде, окрім тепла, ще й виробляти електроенергію.
Ми вже трішки зачепили питання планів. Розкажіть, будь ласка, детальніше про подальший розвиток екологічної та енергетичної галузі. Ну, насправді є величезна проблема в екології – це транспорт. Це, безумовно, дуже затратна галузь. Тут треба багато речей зробити. З одного боку, необхідно оновити і збільшити рухомий склад нашого тролейбусного парку. Для того, щоб максимально можливу кількість перевезень пасажирських здійснювати в межах міста електричним транспортом, а не маленькими, скажімо, автобусиками. По-друге, там, де неможливо використовувати тролейбуси, треба переходити на автобуси більшої місткості. Тобто їде більший автобус, везе більшу кількість пасажирів, але при цьому він, ну, умовно, везе пасажирів втричі більше, але при цьому викидів в атмосферу відсотків на 10 лише більше. Крім того, ці великі автобуси, які вже почали в Черкасах з'являтися протягом останніх 2 років, бо ми стимулюємо все-таки перевізників замінювати рухомий склад, брати великі автобуси, вони всі вже відповідають вимогам щодо викидів Євро-4. Таким чином, цей автобус уже викидає разу в 2 менше шкідливих викидів, ніж наші Богданчики, які сьогодні є основним, так би мовити, транспортом в Черкасах. Це і питання доріг, питання транспортних розв'язок. Я прихильник того, щоб всюди, де це можливо, зменшувати кількість світлофорів, облаштовуючи спеціальні розв'язки, спеціальні клумби, тому що будь-який світлофор це завжди тягне за собою збільшення в 2-3 рази кількості викидів. Автомобіль під'їжджає, стоїть на холостому ходу на червоному світлі, в цей час йде викид в атмосферу. Потім він рушає з місця, в момент старту в рази зростають викиди, і це суттєво впливає на загазованість. Дякую, Сергію Олеговичу, за інтерв'ю. Як бачимо, робота над вирішенням проблем з екології та енергетики переходить в активну фазу, а про реалізацію місцевого плану дій ми обіцяємо інформувати у програмі «Екополіс». Тож зустрінемося вже за тиждень.